У пів на дев'яту ранку перед початком змагань вишикувалися спортсмени шести команд підрозділів гарнізону пожежної охорони, які представляють районні рятувальні загони Енергодара, Поліг, Мелітополя, Бердянська та Васильівки. Серед учасників – дві запорізьких збірних. Зокрема, фахівці 7-ї та 8-ї державних пожежно-рятувальних частин міста Запоріжжя. Головний суддя змагань Олексій Пуга каже, до реформи децентралізації кількість команд-учасниць обласного чемпіонату сягала двох десятків. Пожежно-прикладний спорт є однією з основних форм підготовки рятувальників, адже рятувальники постійно виконують подібні вправи на пожежах, і витривалість та швидкість, яку вони розвивають при занятті пожежно-прикладним спортом, їм стає дуже допомагає при рятуванні та виконанні своїх обов'язків під час засіяння пожежі. Перший вид програми змагань – подолання 100-метрової дистанції з перешкодами. Під час вправи спортсмени повинні подолати паркан, перенести по буму пожежний рукав, з'єднати його частини та на швидкість прокласти рукавну лінію до фінішної смуги. На цих кадрах долає дистанцію енергодарівець Геннадій Збойчаков, який разом із партнерами по команді два роки тому виграв обласний чемпіонат. 35-річний командир відділення 31-ї державної пожежно-рятувальної частини сьогодні в особистому заліку був третім серед учасників. Вся наша команда в одній зміні знаходиться. Команда в одній зміні знаходиться, друга зміна. Після караулу ми залишаємося разом та регулярно підтримуємо форму. Виходимо на 100-метрівку, займаємося на башті. Ми розуміємо, що заняття пожежно-прикладним видом повинні бути постійними. Мабуть, це і є запорукою нашого своєрідного успіху під час змагань. У наступній вправі – підйомі штурмовою драбиною – першим виконали завдання спортсмени Мелітопольської 9-ї державно-пожежно-рятувальної частини. Найголовніше – це пробігти, не показати нульовий результат. Тренувалися десь за півроку, дізналися і тренувалися кожен день, приділяли цьому часу. Ми пробіжали тільки першу спробу, в принципі, все вдало. Треба старатися, треба трішки зібратися і поборотися за призове місце. За результатами першого дня змагань у командному заліку лідирують енергодарівці. Друге місце – у мелітопольських вогнеборців. На третьому – представники бердянської команди. За словами головного судді Олексія Пуги, збірна Запорізької області, яка буде сформована з переможців обласного чемпіонату та кращих вогнеборців інших пожежних частин області, 27 липня візьме участь у розіграші Кубку України у Луцьку. Валентин Пересипкін, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.